Вітаю, Безпечний регіон, і ми продовжимо наш марафон «Передай дрони ЗСУ». В понеділок ми відгрузили 4 дрона, 3 «Мавіка» і 1 «Наутел» одному підрозділу. Зараз у нас прибув інший підрозділ, це наші десантники славетні. Ми передаємо кожному підрозділу аеророзвідки по 4 дрони. Це 3 дрони «Мавік», 3Т і 1 дрон американський «Аутел 4Т». Вони всі мають нічне бачення, тепловізійну оптику. Це потужні дрони, це очі наших захисників. 4 передали і сплатили їх. Зараз передаємо 4, ми майже їх сплатили, але я бачу по зборам, що ми це справимось. Ще треба 4 і 4. 8 дронів треба викупити, і я на вас дуже сподіваюся. Хочу подякувати воїну-десантнику, розвіднику, це Олег, котрий стоїть біля мене поруч. Він забирає зараз ці дрони для своїх побратимів. Дякую за службу і дякую за все, що ви робите. Від лиця 79-ї окремої десантної штурмової бригади хочу подякувати благодійному фонду Сергія Гулієва та групі «Безпечний регіон» за надання нам «Мавіки», які виконують бойові завдання. Дякую вам за те, що робите, і повертайтесь живими. Разом до перемоги!